После того, как вас избил, ну, легонько избил пожилой человек, прибежали тоже россияне? Ну, я вже не знаю, я не бачив, хто там був. Чим били і як? Кійками міліцейськими. І били так, ну, достатньо сильно. Було не дуже приємно. Требовали признаться, що ви допомагаєте українській армії? Да, що я, що у мене наводчики, корректировщики, що в мене снайпери і так далі. Щоб я розколовся. Но ви говорите, вид у них був, тим не менше... Я їх не бачив уже цих. Ви говорите, були испуганы, це коли? Ні, це коли мене арештовували. Ці от грушники, ну я так розумію, що вони звернулися, повернулися тоді з Маріуполя. Там, коли там відсіч дали все, вони були дуже злі, спітнілі, такі втомлені, от, і дуже агресивні. Вони ж навели на мене чоловік 12 автомати, звели затвори. Хол виконкому, так. Да. І потім, ну, все грамотно зроблено, коли залишається, а четверо з них підійшли вплотную до мене, от, і надягнули на мене кійки, от, целофановий кульок. І все, і повели. Который до этого надевали еще на кого? Да, ну там засохша кров, там так, якийсь там, пардон, виділення людське якийсь, він вонючий такий був, такий брудний кульок, з кров'ю засохшою, там, за всім іншим. Отвели в какое помещение? На першому поверху кабінет, мені здається, у нас там пані Єршова працювала із там, неповнолітніми там, підлітками. Угу. Мені здається, це був кабінет, в якому вона останній раз була. Там прохідна кімната була і глуха. І ось валявся, сорі, в прохідній кімнаті, а на пресовки іноді виводили через коридор в іншу кімнату. І переважно там лупцювали. От, ну, я їм казав, що, ну, вони сказали, на тебе, значить, 17 докладних записок із клуба, із лікарні. Я там якраз свої футбольні коліна лікував, на лікарняному був на той момент. І таксісти, і ще хтось, тому що я всюди, де я їздив, а я дуже багато їздив на таксі тоді, з роботи на роботу, там завжди не встигаєш, вантажні газелі, тому що апаратуру перевозиш, все. І я, ну як просвітницька діяльність, я їм всім казав, що це таке робиться, якісь тут покидьки з'явилися зі зброєю у нас, що їм треба. І що цікаво, після Майдану вже якісь гроші пішли в місто. Вже бюджет почав з'являтися, тому що останній рік при Януковичі мені місто заборгувало там щось близько 40 тисяч. Ми їм за копійки робили озвучку, там по 30 тисяч народу, опенейри, там той же самий День Перемоги, там День Незалежності, День Шахтаря, там зірки приїжджають. Ми їм робимо озвучку за копійки, а вони все одно договора є, а все, а кажуть, коштів нема, казначейство не пропускає і так далі. А тут бачу, що нібито от вже починають розраховуватися, і тут приходять якісь пацани з автоматами і заважають нашій хазяйській діяльності і так далі. Ну от я всім це розповідав, ну а багато хто так запам'ятовував. Ну от сказали, 17 докладних на мене було. Ну, доноси на самом деле. Да. Ще якраз я ж на лікарняному був і офіційно лежав у травматології. Мені там уколи в коліна робили, різні процедури. І там лежав отут болван, який скидав горлівський прапор. Може, ви в Ютубі бачили. І його упав. Кріщенка ото копняком скинув. І сказали, що він здох спочатку, а потім сказали, що в нього, значить, це перелам тазу, позвоночника. Ну, ось реально були переломи? Так, я з ним в одній палаті був. Ну, я приходив там з 8 до 2 на процедури, а він залишався, він на якихось розтяжках, і він не міг рухатись. Тому, ну, він національний герой, до нього багато приходило людей. І він так, ну що, там третій блокпост, там все нормально, стоїмо, там от-та-та-та. От. Ну, і він теж мене впізнав, ну, мене половина міста знала, тому що я проводив заходи, і дуже багато людей займалися у нас. Ви, случайно, не директор з Нової Січі? Да, що ти займався у нас? Ну, я, правда, російською розмовляю. Що ти займався? Да, я ходив к Віталію Терентьевичу на кікбокс. Ну, я недовго, там, пару місяців, потім там не вийшло. Тра-та-та. От. А потім я пішов додому і залишив дзеркало тижня на тумбочці на своїй. Mm-hmm. За мною ж ліжко було закріплене. Mm-hmm. От, прихожу наступного дня, дивлюсь, цей герой і інші читають мою газету. Mm-hmm. Так раз на мене.
А нічого, що ми взяли? Я говорю, та читайте, хлопці. Та ні, ми вже почитали. Віддають мені. І потім так, я з процедур приходжу, він, товариш директор, скажіть, а коли спортсмени будуть захищати Донбас? А я йому кажу... Так вони перевіряли політінтереси, ну, да? Я говорю, а зачем спортсменам захищати? Я говорю, спортсмени должны соревноваться. Угу. Так что, только рабочие будут защищать? Я говорю, а рабочие должны работать. Да, какой-то мутноватый у нас директор. Ну, вот и казалось, угу. Что... Ну, в общем, это один из авторов доносов, да? Да. Тот, который упал с козырька, да? Да, так что вот так наши доли